Панове генерали, панове офіцери, солдати, шановні рідні, близькі наших воїнів, усі присутні. Перш за все, я хочу всіх вас, нас, всіх, хто зараз тут і хто в нашій пам'яті, привітати з нашим головним днем, з Днем Незалежності України. Хочу подякувати вам за те, що у нас є незалежність. Півроку жорстокої повномасштабної війни, 8 років героїчної оборони нашої держави, війни на Донбасі, на сході держави і покоління боротьби за Україну. Я прошу вас зараз шанувати хвилиною мовчання усіх українців, усіх українок, які віддали своє життя за наше. Шанувати хвилиною. Прошу. Прошу сідати. Наші люди пройшли багато випробувань, вистояли проти зла, і сьогодні ми можемо сказати впевнено, що незалежність України ми збережемо назавжди. Збережемо, бо у нас такі воїни, збережемо, бо у нас є такі громадяни, збережемо, бо у нас така єдність. Збережемо, бо у всіх у нас є розуміння, за що і за кого ми воюємо. Ми не хочемо забирати чуже, ми не будемо підкорювати інших, ми воюємо за те, щоб України, українські діти, українські сини та доньки на українській землі були вільними, мали право на своє, мали право на своє щастя і можливість це право реалізувати. Коли у народу, коли у держави, коли у Збройних сил України, у Збройних сил цього народу і цієї держави, коли у всіх, хто воює за свою батьківщину, є така світла, зрозуміла мета, перемога стає неминучою, бо світло завжди долає темряву. Україна обов'язково переможе, і обов'язково настане день, коли ми привітаємо один одного з нашою найважливішою метою, з цим результатом. Привітаємо з перемогою, яку ви здобуваєте своєю історичною боротьбою. Слава вам, слава усім нашим воїнам, слава нашому народу, слава Україні!